Дві сотні сивочолих зі сльозами на очах та з посмішками на обличчі співають в унісон військових пісень. Учасників бойових дій, дітей війни та нащадків героїв об'єднало свято – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У кожного з присутніх своя воєнна історія. Хтось під час бойових дій втратив здоров'я, хтось не дочекався з війни батька, у когось Друга світова війна забрала дитинство. Коли наступає День Победи, у мене перед глазами сидить солдат с гармошкой, и знаете, где сидит? На первом этаже, в дальнем углу Рейхстага. И это 31 апреля 1945 года, когда мы брали Рейхстаг. Трагічна сторінка історії має стати уроком для сучасного покоління, тим паче сьогодні, коли на території нашої країни знову триває війна, зауважує Сергій Лабазюк. Він разом із депутатами політичної партії «Поруч» щороку організовує свято 9 травня для членів ветеранських організацій Хмельницького. Вважаю, що сьогодні не потрібно переписати історію, просто потрібно пам'ятати, адже це дасть змогу нам любити свою державу і запобігти в майбутньому, щоб не було більше ніколи війни. Тобто потрібно, на жаль, але потрібно розуміти значення слова. У цей день дякують і тим, хто після завершення війни фактично з нуля відбудовував країну. Ми завжди пам'ятаємо, хто відбудував державу, хто відбудував Радянський Союз, хто відбудував нашу неньку Україну. А це на ваших руках. Ви залишали дітей в полі, вийшли жати. Ви залишали дітей самих вдома, вийшли відбудовувати народне господарство. Тому що на той час воно було все зруйновано німецькими загарбниками. А це село Малиничі Хмельницького району. До меморіалу прямує колона. Діти та дорослі несуть до пам'ятника квіти. Так тут у День пам'яті та примирення вшановували жертв Другої світової війни. На всіх фронтах загинуло 116 наших односельчан. 38 захоронені в братській могилі воїни 68-ї армії, яка визволяла село Малиничі. Пам'ятний захід влаштували і в місцевому будинку культури, у залі учні місцевої школи. Вони останнє покоління, яке може почути про війну від очевидців. Надія Васильівна розповіді про події 40-х років чула від дідуся. Чоловік прийшов від села Малиничі до самого Берліну. У мене дідусь мій, він пройшов всю війну з 41 по 45, був шофером. Нині на території Хмельницького району залишилося 35 ветеранів. Частина з них не в змозі обходитися без сторонньої допомоги. Напередодні 9 травня помічники народного депутата Сергія Лабазюка завітали до героїв та вручили продуктові набори. Відзначили також ветеранів Волочиського району та міста Хмельницького. Дуже приємно сьогодні, що все-таки хоч 35, але в Хмельницькому районі ще є людей, які пройшли через всі страждання Великої Вітчизняної війни і з перемогою прийшли в рідні домівки, відбудували народне господарство і сьогодні ще своїм прикладом показують молодому поколінню свій подвиг героїчний і розказують про ці героїчні часи. І ветерани, і сучасники у цей день один одному бажають одного, аби завершилася війна на Донбасі та нарешті настав наш день перемоги.